фестиваль «Нон-стоп медіа» – це конкурс. Є молоді художники, є поважне журі, є призовий фонд. Все серйозно. 25 проєктів в одному виставковому просторі. 25 молодих амбіційних людей, що зуміли свої думки вмістити у візуальний ряд. Ця виставкова площа умовно називається «Єрмілов-центр». Колись у цьому приміщенні знаходився клуб «Бункер». Зараз у стані реконструкції – тимчасовий центр сучасного мистецтва. Кожен із конкурсантів «Нон-стопа» отримав тут свою територію. Кожен обживав її, облаштовував, навіть висушував та добудовував. Харків'янин Тарас Кам'яний отримав для демонстрації проєкту справжню заболочену місцевість. Прийшлось займатися меліорацією. У результаті вийшов ось такий атракціон, а у ньому картинки про гарних дядьків-міліціонерів. Властями міліція, органи МВД задумані як благо, щоб оберігати від ворогів. А чому-то населення їх недолюблює. Вот. І це якби для мене головна причина стала. І у мене називається проєкт «Хорошие дяди-милиционеры», они и не в кавычках название, и не с вопросительным знаком, для того, чтобы человек мог сам поразмыслить. Я пытался их изучить своим проектом, насколько они хороши и плохие, вот, и феномен этого, почему их не любят. Вот. Но я, естественно, буду в следующих проектах, я еще буду их изучать. Еще заставило меня сделать этот проект то, что, проходя мимо них, у меня чувство, острое чувство опасения, потому что неизвестно, чего от них можно ожидать. Великий спеціаліст по міліціонерській темі у мистецтві, відомий російський художник Олександр Шабуров, член журі фестивалю. У свій час робота арт-гурту «Сіні носи», до складу якої входить Шабуров, «Ера милосердя», багато наскандалила. Міністр культури Росії Олександр Соколов назвав роботу ганебною і порнографічною і не випустив із країни для участі у виставці в Парижі. Мы видим, как все молодые художники начинают. Они начинают копировать как раз вот внешнее. Там какое-то манеристское рисование. Они видят какие-то модные эстетики, модные формы, пытаются их копировать. А для чего? Они не понимают что-то. То есть придет чуть позже, может быть, к ним, если придет. И как раз вот эти все были проекты тому посвящены. Мы же как бы не занимаемся каких-то копированием модных каких-то форм там, или стратегий. Все так или иначе из твоей жизни происходить, быть каким-то не похожим на искусство, быть как можно более обыденным. «Сіні носи» – спадкоємці синьої блузи, революційно-акробатичних агітбригад 20-х років. Ми звиклися, кажуть учасники проєкту, що в Росії поет – це більше, ніж поет, а художник – більше, ніж художник. А раз так, мистецтво повинне висловлюватися на значимі теми. Вдень у газеті, увечері у відеоарті. We'll be right back.
в котором мы живем, нужно иногда иронизировать, нужно иногда улыбаться. И социально острая, политическая, иногда идеологическая направленность этих произведений скорее деконструирует ту реальность, в которой мы живем, но тем самым оно шокирует и тем самым оно заставляет нас задуматься. Сьогодні художників хвилюють ті ж самі поняття, що і тисячу років назад – любов, зло, відношення до Бога. Але оскільки ці поняття 100 разів проговорені, слова усі виголошено, вони втратили магічну силу і перетворилися на штампи. Актуальне мистецтво шукає нові формули відношення людини до життя, нові підходи. Ще один член журі фестивалю – Владко Кауфман – фігура знакова у сучасному українському мистецтві. Художник, куратор Львівського центру «Дзиган». Володко займається перформансами. Свого часу він мив підлогу вишиванкою і приковував пам'ятник Кобзареві. У Харків Влад Кауфман привіз тихий перформанс. Він називається «Шахівниця». І його ідеологія побудована на тому, що є там віками випрацьовані правила стосунків відношення між людьми, і які люди поступово деформують, що гра перестає бути цікавою, самодостатньою і взагалі вмирає як гра. І це можна проєктувати на будь-які стосунки, на подружні, на стосунки в державі, врешті-решт на той самий парламент. Це така схема, яку я пробую подати через шахи. Оскільки ця гра є настільки древня, що вона дає можливість на ній зосередити увагу, проаналізувати стосунки людей. Куди ми себе ведемо, скажімо так. Ну, нічого хорошого, перформанс песимістичний. Він почав із примітивного «Є-2, є-4», а у відповідь сам себе атакував конем. І тут древня гра перетворилась вже на щось зовсім інше. Підмінювались фігури, перероблялись правила і закінчилось усе драматично. Дякую. С самого начала 20 века формируется миф о смерти искусства. После «Черного квадрата» Малевича, после Марселя Дюшана, после Энди Уорхола поп-арта стоит вопрос очень остро. Существует ли искусство в ее традиционном понимании? Но то, что сейчас происходит с искусством и называется contemporary art, в отличие от просто современного нам искусства, это очень важный поворот, который происходит в сознании 20-го и начала 21 века. Прежде всего, уход от ориентации на конечную цель. Произведение нетленное, да? Произведение, которое будет храниться вечно. Это акцент на процессуальности, само переживание, само нахождение в состоянии творения, сама мимолетность и приходящесть этих фигур, как облаков, которые плывут по небу, обретает новую ценность. Отсюда значение таких направлений в искусстве, как акционизм, перформанс, инсталляция, видеоарт, медиаарт. И, к сожалению, мы, как всегда, опаздываем. До сих пор мы обсуждаем синие носы братков, видеоарт. Это искусство или не искусство? Нам Джон Пайк и Билл Виола, классики видеоарта, начали свои эксперименты, отважные, дерзкие, интересные эксперименты, еще в 70-х годах 20 века. Нам понадобилось 30, а может быть 40 лет для того, чтобы переосмыслить, что изменяется сам тип перцепции, изменяется сам тип восприятия нами произведений искусства. Мистецтво від відомих художників – це цікаво. Ми можемо в нім бачити результат. Мистецтво від тих, хто тільки починає – це ще цікавіше. Як правило, від новачків чекають хай чогось недосконалого, але спрямованого у майбутнє. Дуже особистий проект Аліни Клейтман «Дівчатки задумали плохое». Журі назвало гламурним. Але студентка другого курсу Академії дизайну та мистецтв зовсім не засмутилась. Головне, її почули, побачили. Її особистий простір було складено із підвішених зайців ілюзій, страхів та живої риби у дитячій ванночці. –